Ще раз вітаю. Присутніх. Це платформа спільних дій, арт-форум, і зараз у нас починається дуже серйозний блок, де ми, підсумовуючи все те, що сьогодні вже було сказано, про візію культури, про значення культурних заходів у комерційній сфері, у розвитку країни, будемо говорити про те, що ж очікує нашу країну загалом, поєднуючи фактори не лише культури, а й усього того, що також безпосередньо впливає на наше життя. Тобто це економічні, політичні, соціальні процеси. Ніхто не може заперечити те, що зараз реально стресовий період, всі посткарантинні проблеми досі не вирішені, і вони ще більш поглибили кризові моменти, які існувала навіть до цього у нашій державі. Тому сьогодні на майданчику арт-форуму люди, які з точки зору різних сфер можуть дати поради, побудувати прогнози того, як долати кризу України і, зокрема, посткарантинні результати, які вплинули на наше життя. Тож, рада вітати зараз поряд зі мною двох надзвичайно красивих, розумних чоловіків. Мені дуже приємно перебувати у такій компанії. Так, перше, Павлом Матюшем ми познайомилися на презентації його книги. Він поет-прозаїк, з освітою фінансист, людина світу, яка знає 6 мов і зможе показати нам, пояснити, можливо, на якихось процесах, на власних спостереженнях те, що зараз відбувається у світі у культурному, мистецькому, політичному процесах і полях. І також маю честь познайомити усіх вас із Олександром Палієм. Це непересічна людина, це український історик, політолог, експерт, в принципі, з усіх політичних питань, політичний консультант. Крім того, пан Олександр науковець, він має значний науковий доробок, якщо не помиляюся, це близько 70 наукових публікацій у спеціалізованих наукових виданнях, більш ніж 700 газетних та журнальних публікацій, 150 відеоматеріалів, і також є редактором 6 книг, ось навіть можемо 3 з них побачити зараз тут на столі. Тобто людина, яка справді спеціалізується в питаннях історії та політики. І завершуючи моє дуже довге інтро, хочу передати слово гостям і задати вам двом спільне таке питання. Скажіть, будь ласка, базуючись на ось ці наші такі current situation, коли ми у посткарантині, які найоптимістичніші та найпесимістичніші прогнози на найближчі, мабуть, до кінця року краще говорити, ми маємо, для вас, мабуть, у питаннях політики в першу чергу, а потім до вас, Павло, у питаннях культури. Скільки історія вглиб наша сягає, 3000 років, історики можуть відстежувати по письмових, у нас весь час складна ситуація. Не складної не було. Зараз ми можемо говорити, що швидше за все буде наша країна зіштовхуватись з дуже серйозними викликами. Виклики пов'язані насамперед з тим, що формуються конкурентні поля на сьогоднішній день. Велика конкуренція в світі. Формується тиск з боку Росії. І цей тиск буде існувати доти, доки існуватиме Росія. Можливо, це буде не так довго, як ми боїмося. Але, тим не менше, цей тиск все ще достатньо серйозний. Тобто, коли останній долар у «Газпрома» закінчиться, тільки тоді закінчаться всякі підлоти і всякі неподобства в наш бік. Я трішки по-іншому формулював тему виступу, але я буду відштовхуватись від того, що ви говорите. Тобто, у нас станом на зараз ми бачимо, що країна серйозно виснажена.
виснажена в демографічному сенсі, виснажена в економічному сенсі. І коли економіка падає на 10% цього року, зрозуміло, що якось фундаментально змінювати ситуацію ми не можемо. Зараз в кращий бік і очікувати її якогось швидкого вирівнювання. Тому проблеми будуть. В той же час у нас є і конкурентні переваги величезні. Насправді достатньо великі конкурентні переваги, які дали можливість Україні вже там половину майже свого експорту експортувати на ринки розвинутих країн, насамперед на європейський ринок. І безумовно, що ну, це дуже серйозно нас відрізняє від тієї ситуації, яка була, наприклад, в 90-х роках, коли люди просто не знали, що робити, не знали, як знайти собі місце в цьому розподілі праці. І зараз все-таки якісь ланцюжки, якісь бізнесмени розуміють своє місце і де що робити і куди кидати, вони принаймні знають. Тому я міг би описувати дуже довго, що обсяг цих викликів. Я просто скажу коротенько, що можна зробити для того, щоб впорядкувати ситуацію в кожному місці. У нас в країні на загальнонаціональному рівні і всередині, і в кожному окремому місті. Відштовхуючись від якихось місцевих проблем. Ну, насамперед, що потрібно, це, звичайно, дуже серйозна річ – демонополізація нашого бізнесу. Ну, монополії, вони не хочуть втрачати монопольний статус, але, в принципі, вони консервують ситуацію, вони іноді можуть бути корисними, іноді формують великі якісь кластери виробничі, але на загал їх не треба дробити там чи нищити, треба просто давати можливість, щоб входили на їхню нішу нові бізнеси в тих же сферах. Монополістам це завжди не подобається, тому що будь-який бізнес бореться за те, щоб стати монополістом і отримувати від цього надприбутки. Але на загал це дуже шкідливо. Тому боротьба з монополізмом повинна бути фокусом державної політики. Друга річ – це, звичайно, наголос на такі речі, як дерегуляція. От у нас думають, що це просто слово. А насправді, ну, це прибирання бар'єрів для входження в бізнес, щоб буквально кожен з вас, кожен з нас, кожен з тих, хто стоїть на вулиці, міг, якщо він розуміє, що він конкурентоздатний в якійсь сфері, міг завтра відкрити бізнес, завтра працювати, і прозоро сплачувати податки і не думати про якісь там інші речі. Тобто, щоб вся його енергія була сфокусована не на те, як зайти до когось, до свого лобіста, друга і так далі, а на те, щоб робити конкурентну продукцію. Тобто це насправді життєвий суперінтерес нашої країни. Інша річ – це, звичайно, боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією, знов-таки, ми всі обурюємося якимись речами, але вона має конкретний, абсолютно конкретний економічний вимір. Вона робить негативну селекцію. Тобто дуже багато бізнесменів або залишають бізнес, або кидають бізнес, або потенційні бізнесмени не входять в бізнес через те, що там є негативна селекція. Тобто людина мусить йти на якусь низку дуже проблемних з точки зору моралі кроків. Ну, я просто знаю багато бізнесменів, які все кидають і виїжджають працювати на просту роботу десь на Заході. Просто через те, що дуже важко людині, яка створила свої бізнеси, яка була сама собі господарем, потім іти наймитом, да? Ну, найнятим робітником. Але вони йдуть на це через те, що йому набрили хабарі, йому набрили наїзди, йому набридли бандити, йому ще хтось там набрид і так далі. І ми отримуємо таку негативну селекцію, коли в бізнес заходять зовсім не ті люди, які можуть давати конкурентну продукцію. І взагалі ставати конкурентними в сучасному світі. Оця негативна селекція, звичайно, її треба прибирати. Потім, ну, звичайно, що можна робити, це точкові інвестиції. Вони можуть бути і на рівні національному, і на місцевому рівні. Зрозуміло, що в країні великих коштів немає.
таких колосальних, які б дозволяли врегульовувати цю ситуацію. Але вони є ну, достатні, в принципі, для вирішення якихось базових питань. Ну, от про що мова? Наприклад, їхав я з Києва до Полтави, дорога прекрасна, потім жахлива, а потім шматочок між Запоріжжям і Дніпропетровськом знов непогано. Тобто у нас країна латочками, і держава мусить зробити так, щоб були оці ну, інфраструктурні речі, які, в принципі, сприяють економічному розвитку, щоб вони були, ну, розвивались більш-менш органічно, а не так, що в хаосі. От. І що можна на місцевому рівні? Дуже важлива річ, яку у нас не розуміють багато. Чому не розуміють? Тому що звикли до... Але дехто вже розуміє. Тому що звикли до того, що, в принципі, у нас економіка орієнтована на... Ну, вона така на реальний сектор орієнтована економіка. А там, де реальний сектор, там вже не дуже важливо, в принципі, чи ти забезпечуєш там якийсь імідж, чи не забезпечуєш. Ти є реальна продукція, ти її продав, і в те її купили по-любому, тому що вона дешевша, ніж у конкурентів. Але ми ж маємо розуміти, що ну, це, по-перше, не скрізь працює, по-друге, на всю економіку ця система не поширюється. І необхідні такі речі, які дають обличчя. Тобто от формування обличчя міста, країни, іміджові стратегії різноманітні – це річ, яка дає ну, колосальний ресурс. Це, знаєте, як є така відповідь на те, чим відрізняється миша від хом'яка. А вона відрізняється всього-навсього піаром. Тобто у хом'яка він такий товстенький, в нього хороший піар. А миша, вона така худенька, в неї піар послабіше. Або... Як відрізняється, що таке, наприклад, ну, там, рис загорнутий в рибу, да? В якусь там червону рибу, і це коштує $1 там, чи 10 гривень. А якщо сказати, що доторкніться до тисячолітньої японської культури і розкажуть вам, що це та сама риба і той самий рис, то це вже може коштувати 10 чи 20 чи $50. Тобто піар, він має конкретний вимір. Ми ці всі прекрасно розуміємо, і це дуже видно на вдалих піар-кампаніях. Вона може, одна піар-кампанія, повністю загубити продукт, а інша просто підняти його з нуля. І тому для міст те ж саме треба робити. Ну от дуже простий приклад. В Британії на королевську сім'ю витрачають там $1 мільярд в рік. Ніби багато, ну, чимало, в англійці бурчать весь час. Але з іншого боку, приїжджають подивитися, раніше до коронавірусу, приїжджали подивитися на королеву, на весь цей Букінгемський палац, на все-все. І це така фішечка, яка відрізняла позитивно Британію в усьому світі, якось її позиціонувала через оцю бабушку-старушку королеву. І вони готові платити достатньо великі кошти. Ну, звичайно, там не весь мільярд, там багато повертається назад в економіку, але ну, якусь там суму готові платити, щоб вона зображувала і була таким орієнтиром для країни всередині, щоб, ну, щоб, грубо кажучи, народу було про що поговорити. От вони говорять про королеву. Коли людям... Ну, простим, дуже простим. Їм нема про що говорити. От їм підсовують таку систему національного символа, дуже древнього національного символу, який їх об'єднує, який дає їм щось. Інший приклад позиціонування позитивного. От дивіться, у Франції, в Парижі. Був Париж, прекрасне місто, красиве, середньовічне. Взяли, вліпили посеред міста потворну залізяку. Величезну, довгу, потворну залізяку. Ніякого, ну, крім конструктивних особливостей, що вони можуть її збудувати аж там на 200 чи на 300 метрів, більше в ній нічого нема. І оця залізяка до сьогоднішнього дня, уже півтора століття, є привабливим, є візитівкою міста, вона скрізь, по ній пам'ятають Францію, по ній пам'ятають Париж.
Пане Олександре, вибачте, у нас є людина, яка про Францію також знає дуже багато. Також давайте зараз у пана Павла, щоб ми трішки збалансували наші орієнтири. Ми дамо вам змогу завершити вашу думку. Павло, нагадаю, питання було про те, які у вас є, чи є оптимістичні або песимістичні прогнози для нашої країни до кінця року. І, звичайно, можете також відреагувати на досить цікаву і дуже цікаву думку Олександра про розбудову бренду країни, кожного міста і можливість і необхідність вкладати в це гроші, ресурси і так далі. Спасибі. Теж всіх вітаю. Для мене ця дискусія є важливою і принциповою, тому що в 2019, на початку 2019 року ми з родиною прийняли для себе рішення якраз повернутися з Парижу до України, де я навчався і працював. Тому, ну, для по що я повертався, які мої мрії і чого я очікував від своєї держави, від себе в своїй державі і таке інше, для мене особисто є дуже важливим моментом. Щодо найбільш песимістичного сценарію, з моєї точки зору, це дисбаланс от цього такого, мені здається, доволі крихкого суспільного миру в державі, в якої немає запасу стабільності. І, ну, ми, на жаль, з моєї точки зору, ще б якоїсь революції вже не пережили б. Ось. І це, цей дисбаланс, я думаю, для недругів України є найбільш бажаним сценарієм, ну, а відповідно для України найгіршим сценарієм. Разом з тим, ця коронакриза, яка зараз по світу, в принципі, досі ще розвивається, показує, що Україна мала і продовжує мати ті сфери, які або менше зачіпаються, або навіть не зачіпаються цією кризою. Я говорю про наш аграрний сектор і про IT-сектор. В цілому, складова аграрної продукції в експортних надходженнях України, вона була і залишиться високою. Це є джерелом надходження валютних надходжень до нашої держави і таким чином підтримання макроекономічної стабільності. Щодо розвитку будь-якої держави, ми говоримо про залучення капіталу і ефективності використання цього капіталу. Ну, в принципі, це і стосується бізнесу, тобто це не тільки держав. І для залучення, у нас, власне, немає ні... Що таке ефективність капіталу? Ефективність капіталу – це знання і технології. У нас, на жаль, враховуючи ступінь розвитку технологій і знань, да, економіка, знання вже в світі, то у нас немає в достатній мірі ні капіталу, там рівень прямих іноземних інвестицій в Україну в минулому році складали, там, мені здається, може, 3 мільярди доларів. І то з Кіпру. Це зрозуміло, що мається на увазі. Ось. У нас немає ні того, ні іншого. Відповідно, для забезпечення такого сценарію позитивного, так, має йтися про якраз те, що говорив Олександр. Нам потрібна стабільність з точки зору тих, хто хотів би інвестувати в Україну. Ця стабільність, вона ґрунтується на ефективній дії соціальних інституцій, а також на тривалому горизонті планування. Коли я жив у Франції, я робив, був залучений як консультант в один із проєктів по соціальному бізнесу у Камеруні. Камерун – це, між іншим, не найбідніша країна Африки. Ось, вона знаходиться на західному узбережжі Африки.
Ось, це було в медичній сфері. І я зараз думаю не про цей проєкт, а про цих камерунців, які ми бачили просто там на вулицях чи в якихось закладах. Горизонт їхнього планування, звичайного от камерунця, десь от на рівні піти зробити собі зачіску. Ну, бо зачіска, ну, дуже роблять там багато цих салонів вздовж. Ну, салон, я думаю, ви розумієте, що означає цей салон. Він от, розуміє приблизно ця людина, що буде там за тиждень. Вони там їздять на цих своїх мотоциклах родинами з 5 осіб, там тато, мама, там маленька дитина на кермі, між ними ще маленька дитина іззаду, без шоломів, часто розбиваються. Ну, відповідно, цінність життя, ну, з точки зору держави і з точки зору цих самих людей, вона знижується. Тому що, ну, по суті, я не можу залізти в душу, але виглядає на те, що а що планувати? Да? Ну, завтра невідомо що. Ця невідомість – це дуже страшна річ. Якщо ми говоримо, що всі плани не працюють, то генерал Ейзенхауер говорив, що плани – це ніщо, але планування – це все. Ми повинні для себе і для зовнішнього нашого потенційного інвестора, а нам потрібні інвестори, проєктувати картинку зрозумілості. І ця зрозумілість – це і дерегуляція, вже сказано, і боротьба з корупцією, робота судів. Я працюю наразі на крупний корпоративний бізнес. І, скажімо так, питання, які стосуються взаємодії з державою, вони от ні-ні, а потім знову випливають на, ну, на поверхню і набувають дуже серйозної ваги. В тому числі і виконання контрактного права. Якщо в Західній Європі вже забули, що таке вексель, ну, це фінансовий інструмент, яким користувалися якісь купці середньовічної Європи, то зараз в Європі просто підписують контракт, і от він є засобом забезпечення зобов'язань за цим контрактом. В Україні підписують контракт, за цей контракт там якийсь вексель, на вексель ще якась гарантія. Ну, я утрирую там і зрештою десь, може, в якихось інших випадках доходить до поломаних там колін чи ліктів. Звичайно, в таке середовище інвестувати, ну, не захочеться. Але якщо в Україну не буде притоку капіталу, нашого власного капіталу не вистачить. Після 2014 року ВВП України впав вдвічі. Він досі ще не вийшов на рівень 2013 року. Якщо говорити про швидкість розвитку ВВП не в часи кризи, я говорю в звичайні роки нерозвинутих країн, то це там 1%, 1,5%. Це повільно. Ну, нехай до 3%, це вже гарно. Ну, для такої, ну, це дуже класно, да? Для такої країни, як Франція чи Британія. Україна не може собі дозволити, в нас немає такої можливості розвиватися з швидкістю розвинутих країн. Ми повинні розвиватися зі швидкістю тих азійських тигрів, тобто 8-10%. Ми цього, на жаль, не показуємо, але для того, щоб ми це могли робити, це ми не зробимо винятково за рахунок власних ресурсів. У нас їх немає. Отже, залучення зовнішніх ресурсів, показування зовнішнім інвесторам, що ми самі знаємо свій горизонт планування, і вони можуть з нами разом планувати свої інвестиції, є величезним і важливим сигналом. Більше того, я вже говорив про IT і агро, в принципі, зараз відбувається можливо, перегляд ланцюжків постачання. Тобто оці ланцюжки постачання, що робити щось в Малайзії, потім його складати в Таїланді, потім везти в якийсь порт Європи, а звідти ще перевозити в якусь іншу країну, може трошки
звузитися. Відповідно, в Україні може трапитися шанс за умови цієї стабільності отримати в себе розвиток виробництва подальшого. Вибачте, у зали було питання, так? Будь ласка. Можна мікрофон? Хочете поставити питання, правильно? Звичайно, звичайно. Скажіть, будь ласка, є в нас ще один мікрофон? Можете в нас взяти? Да, в принципі, ми вас гарно чуємо, ми говоримо в мікрофони, щоб ви нас гарно чули, але якщо ви хочете мікрофон, будь дякую. Ласка. Мені зручніше російська, якщо ви не проти. Будь ласка. Ви сказали правильно, там горизонт, нужно планирование и так далее. Но мне кажется, Украина должна в конце концов включить некую меркантильность, да? некое понимание собственных конкурентных преимуществ не в угоду какой-то идеологии. Да? Вот мы подписали договор об ассоциации и о зоне свободной торговли. Вопрос. Вот я работаю в иностранной компании одним из директоров. Ну, у меня, кроме того, еще медиа-агентство есть. И я наблюдаю, как выживает в украинских условиях иностранный бизнес изнутри. Да? Ну, я очень хорошо понимаю, почему все это происходит. Так вот, вот в Европу. Мы все дружно идем в Европу. А вопрос в том, ждут ли нас там, да? С нашим немодернізованим производством, з високим уровнем конкуренції на європейському ринку. От не лучше ли посмотреть, наприклад, в сторону восточних сусідів, да? Якщо вже говорити о конкурентних преимуществах України, вони очевидні. Это отличное транзитное положение, и точно так же, как Турция, например, соседняя с нами. Мы можем использовать свое конкурентное преимущество в плане транзитности, вот логистичности, что ли, как это правильно сказать. И ну, турки молодцы, они там строят огромные аэропорты, они, у них инфраструктура портовая, у них железные дороги отличные, и они реально служат воротами между Востоком и Западом. А ну, горизонт планирования – это все замечательно. Но мне кажется, что все гораздо проще, да, и ничего не меняется, к сожалению, в нашей стране при любой каденции. Ну, увы, да, это так. Все очень просто, вы абсолютно правильно сказали. Коррупция, честные, ну, искоренить коррупцию, честные суды, равные условия для всех, прозрачное бизнес-законодательство. И инвесторы пойдут, потому что преимуществ в Украине очень много. Это квалифицированная и, ну, будем называть вещи своими именами, дешевая рабочая сила. Не все еще сбежали в Польшу там или куда-то там. Вот, логистика, ресурсы, геополитическое, транзитное положение, ну и все прочее. Спасибо. Якщо дозволите. Ви знаєте, насправді, на мій погляд, у нас вже немає такого вибору станом на сьогоднішній день між Заходом і Сходом. Чому? Ну, війна – це зрозуміло. Але якщо навіть війну відштовхнути, ну, це неможливо, але якщо її зігнорувати, наприклад, теоретично, чисто умотеоретично, тому що насправді її зігнорувати неможливо. Ситуація така, що російська економіка на сьогоднішній день приблизно в 10 разів менше, навіть більше, ніж в 10 разів менше, ніж економіка Європейського Союзу. Тобто її обсяг дуже невеличкий. І якщо ви подивитесь на її виробництво, то те, що вони зараз реально виробляють, то там 90% – це сировинні товари. Тобто вони просто беруть цю сировину, продають на Захід, не створюючи навіть циклів на своїй території. Тобто промисловості як такої в Росії, вона відбувається в процесі деградації. А крім того, ну, якщо ми подивимось на нас, то в принципі ми бачимо, що, ну так, говорили, що наші товари на ринку не потрібні,
Але станом на сьогоднішній день їх 43% всього нашого експорту йде до Європейського Союзу, не рахуючи інші високотехнологічні країни. Тобто виявляється, що ну, практично половина, кожен другий ну, якийсь чинник багатства, який ви бачите за вікном, там машини і так далі, воно вже зроблено на тому, на європейському ринку. Виявляється, що в принципі заходити туди можна. А чим ще європейський ринок дуже цінний? Що звідти не викидають за політичними мотивами. От є країна Білорусь, да, яка розповідала про братерство, які все одно підсунули зелених чоловічків. Дуже довго розповідала про братерство Лукашенка і так далі. І ледь в себе під ліжком не знайшов зелених чоловічків. А ще, може, знайдуть. До того все йде. Тільки Білорусь виявляє якусь там свою політику, її зразу викидають молочку їхню, ще якісь там товариші. І це постійно. І це постійно відбувається на систематичній основі. Казахстан не може, перебуваючи в союзі з, ну, в економічному цьому блоці з Росією, не може, наприклад, гнати горілку. Тому що формально вона там переміщується вільно, а насправді, як тільки вони на цей суперприбутковий бізнес намагаються зайти, їм щось там, цистерни не такі, там, ще щось там не таке. Коротше, вигадують все, що хочуть, аби вільний ринок насправді там не працював. Там, де це невигідно для Росії. Тому, ну, якщо вже на когось орієнтуватися на Сході, то ми б могли говорити про Китай ще рік тому, да? Але зараз з Китаю швидше за все будуть забиратися значна частина підприємств. В інші регіони Азії швидше за все. Тому Азія як велика, вона є, ну але ну, Росія це просто, я б не, ну, не хотів би якихось зневажливих слів, але в принципі це 7% від Європейського Союзу. І стільки ж само від Сполучених Штатів. А взагалі російська економіка зараз менше південно-корейської. От уявіть. Я просто сказав слово Росія, хоч так. Да. Ну, схід я маю на увазі, ну хто у нас? Поки що у нас з Китаєм, да, великий торгівельний обіг. Але не факт, що він буде на майбутнє. Не факт, тому що зараз будуть звідти забиратися серйозні ну, інвестори. Ну, ви уявіть собі, як ця коронакриза буде далі. А раптом виникне геополітичне напруження між Заходом і Китаєм. А якщо виникають, це значить інвестиції звідти виходять. А куди вони виходять? В сусідні країни, швидше за все, азійські. Коротше, це у нас абсолютно природній ринок от на сьогоднішній день. Для нашого аграрного сектору це Єгипет, там близькосхідний ринок, де купують величезну кількість. І Європейський Союз з наростаючою, по наростаючій. Спочатку там 17 було відсотків, зараз вже дійшло до 43 від всього нашого експорту. Але ну, станом на зараз у нас склалась, ви знаєте, ситуація краще за мене, що у нас аграрний експорт удвічі більший за металургійний. Це при тому, що раніше в нас металургія була величезна, да? А в 90-х роках, в 2000-х роках, потім Китай потіснив, і зараз виявляється, що аграрний експорт, він вдвічі більший за металургію. Тобто в сучасному світі ми приречені знаходити ніші, шукати свої ніші, але конкурентні переваги України абсолютно великі. Це абсолютно точно правда, і поклади, які тут Запоріжжя в тому числі використовує і ще може використовувати сотні років, які не закінчуються, до речі, на відміну від вугілля. Це ж правда, це ж є, під ногами. І земля, яка, ну, взагалі, турки там приїжджають і кажуть, як оце у вас така величезна земля, як це? Отак, от у вас все земля, а у них для того, щоб ця земля була, треба між горами камінців викидати, там, я не знаю, скільки, щоб була земля. Тому ці переваги українські, вони безумовно є, але, ви знаєте, ми, чесно, ми були дуже довго виснажені керівництвом, яке не вважало країну своєю. От я дивлюсь на підприємство, там, де є хазяїн нормальний, там підприємство росте, де немає, просто вже там травою поросло, де не виявилось своєчасно хазяїна. І от у нас в країні не було людини, яка просто любила цю країну, на чолі цієї країни от всі ці роки, яка любила і мала ну, достатній рівень інтелекту, скажімо так, і організаторських здібностей. Такої людини не виявилось. І от результат ми маємо на сьогоднішній день, що епізодично,
там дороги між Запоріжжям і Дніпром нормально, да, а далі можна не їхати просто. Тому дякую вам. Дякуємо, що долучилися до нашої дискусії. Чи є ще запитання в аудиторії? Так. Можете також, хочете також у мікрофон, так, поставити? Угу. Будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, про які перспективи розвитку України ви ведете мову? Тим паче про десятки відсотків. Коли Україна є ізраїльською колонією? Питання зрозуміло, чи треба щось пояснити? Ну, 100% державних службовців вищого ранку за національністю не те, що не українці, а представники однієї єдиної національності, для яких батьківщина є не Україна, а Ізраїль, а до долі цієї території їм глибоко байдуже. Ви знаєте, прокоментувати наступним чином. Україна, я сподіваюся, не будує державу за етнічною ознакою. От, ми маємо територію багато етнічного складу, і в кожному з нас, мені принаймні, я знаю, тече кров дуже там якоїсь значної кількості етносів, хоча український етнос переважає. Для мене це не є настільки важливо, персонально. Ми будуємо уже зовсім інший тип держав, і не тільки ми, я говорю, Україна, ми світ в цілому. Зациклюватись на якомусь одному етносі я, без сумніву, не став би. Більше того, я скажу, що коли, повернувшись із Франції до Києва, я їхав в метро, мені вже не вистачало повноцінної картинки світу. Я розумію, що Париж – це така метрополія світова, ти там бачиш всіх, від китайців до перуанців і африканців, і всі види, всіх представників, там, наприклад, європейських країн. Але ми є надто такою одноманітною якоюсь картинкою. Є люди, які кажуть, то це ж круто, ми там, я не знаю, є носіями ледь не арійства. Це вчорашній день. Я не думаю, що нам варто залишатися таким заповідником. Тому, я думаю, тут можна навіть і не продовжувати. Зараз хочу передати слово співорганізаторці Тетяні Орловій, правильно? Так. Угу. Друзі, я хочу проанонсувати наступну зустріч і подякувати нашим спікерам, попросити їх не уходити, тому що ми продовжимо нашу дискусію, і запросити вас на кава-брейк. А також хочу подякувати Олександру Полію, Павлу Матюше за дуже змістовні сьогодні дискусії. Хочу, щоб ви продовжили в наступній нашій панельній дискусії. Дуже дякую всім. Дякую. О котрій, Тетяно, нам запрошувати? О 15, так? О 15 в нас...